Для пані Люби бджільництво – сімейна справа. Розводити бджіл почав ще її батько. Обладнав велику пасіку, а згодом захоплення перетворилось в невеличкий бізнес, котрий нині приносить суттєве доповнення до сімейного бюджету. Це дійсно вигідно, тому що продукції бджільництва – це і пилок, це і прополіс, це і підмор бджолиний, які люди беруть навіть не стільки для свого, як кажуть, солодкого життя, як для лікування. Тож науку бортництва готується передати молодому поколінню. Чекаємо з армії ще, він внука, я свого сина, і він зараз в строковій службі, який теж хоче продовжити дідову справу. А Фейдзінджон Рахімов нещодавно повернувся зі Сходу, де захищав Україну. Тепер, каже, теж візьметься опановувати бджолярську справу. Він один із 30 учасників проекту соціальної апітерапії, котрий розпочали в селищі Антоніни Красилівського району. Чоловік зізнається, з бджолами справи ніколи не мав, бо працює вчителем фізкультури в місцевій школі. Але впевнений, у нього все вийде. З бджолами взагалі ніякої справи не мав ніколи. Але так подумав, що знання нічого не важить, в принципі, то можна ж прийти. Допомогти повірити у власні сили та направити енергію в русло прибуткового бізнесу – ось головна мета проекту соціальної апітерапії, запевняє його координатор Зиновій Свереда. Каже, це чудова нагода поєднати приємне з корисним, бо учасники АТО та переселенці зможуть і новій професії навчитись, і морально відновитись. Бо ж, як запевняють досвідчені пасічники, така робота неабияк заспокоює. Більш того, майбутні бджолярі пройдуть ще й курс консультацій із психологами та сімейними педагогами. Це є методика, яка допомагає на основі бджільництва людині вилікувати свої психологічні різні травми. Це є дуже швидкий спосіб допомогти своїм родинам. Тож учасників проекту навчатимуть не лише добувати мед, а й обіцяють налагодити ринки збуту готової продукції. Як правильно свій сертифікувати, як знайти свого партнера для продажі, тому що дуже багато людей знають щось виробити, але не вміють то правильно подати і продати. Щоправда, чи допоможуть з купівлею бджолиних сімей та вуликів, поки не розповідають. Проте планують з часом відбирати до проекту нових учасників, аби навчити їх сімейному підприємництву.